Ознайомлення із вкладкою «Ранній користувач» на веб-сайті Primex Finance. Що цікавого та корисного можна для себе підчеркнути? Hello, people! Привіт, друзі! На зв'язку Містер Танк. Радий вас вітати на каналі Містер Танк Геймс. Якщо хтось вперше на цьому каналі, то на ньому ми розбираємо більш детально різні проекти, такі як Primex Finance та інші. А якщо конкретніше, то у цьому відео ми оглянемо вкладку «Ранній користувач» та дізнаємося, що для себе ми можемо узяти, будучи простим користувачем. Тому сідайте позручніше, беріть чайок, і ми розпочинаємо. На даний момент я вже знаходжуся на офіційному веб-сайті проекту Primex. Ви ж можете знайти послання унизу під відео або під статтею. Тому із цим проблем не має бути. Щоб подати заявку, нам потрібно для початку перейти на вкладку, де буде форма, котра нас таки і цікавить. Тому тиснемо на вкладку «Ранній користувач». Нас перекинуло, і ми відразу бачимо. Станьте першим користувачем Primex. Друзі, пропоную ознайомитись, яку ж інформацію ми зможемо знайти на вкладці «Ранній користувач», окрім послання на форму. Тому, що ми можемо знайти для себе корисно? Ми створюємо справді децентралізований протокол, який має підтримуватися спільнотою. Ось чому ми запрошуємо перших трейдерів, постачальників ліквідності та кіперів співпрацювати з основною командою та брати участь у тестуванні та розробці протоколу. Друзі, до цього ми ще повернемось. Також, прогорнувши трішки нижче, команда пропонує нам ознайомитись із званнями раннього користувача. Тобто, ви можете подати заявку як на постачальника ліквідності, кредитора, раннього трейдера, так і на early keeper. Ми не будемо на цьому загострювати увагу, оскільки на нашому каналі YouTube або Media ви зможете віднайти це відео або статтю. Наступне. Переваги, котрі отримують різні користувачі Primex, а це спілкування із учасниками в закритих каналах Discord, дуже крута перевага, наступне їдемо. Спілкування із командою напряму, що досить дуже круто. Наступне. Ранній доступ до програми і можливість брати участь у приватних викликах. І саме, напевно, найсмачніше це отримуйте ексклюзивні призи для ранніх користувачів. Рухаємося далі. Прогорнувши ще нижче, команда даної подає інформацію, де наявні усі спонсори від малого до великого, із якими ви можете ознайомитись більш детально після перегляду відео. І також на вкладці «Ранній користувач» ми зможемо знайти послання на подачу заявки у тестуванні продукту Primex. І як в кожному проєкті самого низу, ми можемо знайти послання на усі соціальні мережі. Друзі, а на цьому у мене все. Не буду більше вас загружати інформацію. В наступному випуску ми покроково пройдемося по тому, як подати заявку на раннього користувача у Primex. Інформація буде надто корисною, тому підписуйтесь на усі соціальні мережі, щоб не пропустити нових відео та статей. Отож, бувайте, друзі!